Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Сьогодні звільнили голову Тернопільської облдержадміністрації Степана Барну. 24 особи в Тернополі змінили місце голосування на час позачергових виборів народних депутатів України. Зовнішнє незалежне оцінювання з географії на Тернопільщині відбулося без порушень. Участь у ньому взяли майже 2,5 тисячі абітурієнтів. У Борщові сьогодні розпочали вишивати сорочку для політв'язня Володимира Балуха. Сьогодні звільнили голову Тернопільської облдержадміністрації Степана Барну. Про це на брифінгу повідомив заступник голови адміністрації президента України Руслан Рябошапка. За його словами, виконуватиме обов'язки голови облдержадміністрації Іван Крисак. Степан Барна провів прес-конференцію, на якій прозвітував про свою діяльність як голови облдержадміністрації. Ми знаходимося в Державному обласному архіві, де відбудеться звіт голови Тернопільської обласної державної адміністрації Степана Барни про виконану роботу за 4 роки. На прес-конференцію зібрались 20 представників засобів масової інформації. Звіт має розпочатись о 12-й годині. Степан Барна розпочинає звітувати на 10 хвилин пізніше. Перше, про що розповідає, це побудова військових гуртожитків. В цей час будується 7 гуртожитків для військовослужбовців-контрактників. На ці потреби держава виділила 105 мільйонів гривень. І це дасть можливість розмістити 840 військових. Також Степан Барна розповів про децентралізацію. У 2015 році, за словами Степана Барни, створили 26 об'єднаних територіальних громад. Тоді це найбільша кількість громад в Україні. Доходів по загальному фонді, фонду бюджетів об'єднаних територіальних громад 2019 року, які складуть вже 1,2 мільярда гривень. Це всі 49 об'єднаних територіальних громад мають бюджет 1,2 мільярда гривень. Економіст-аналітик Олена Дейнека проаналізувала роботу голови облдержадміністрації. За перший квартал 2019 року у нас відбувається ріст надходжень до загального фонду місцевих громад плюс 19,1. Ріст обсягів будівельної продукції, ріст обсягів експорту, ріст обсягів виробництва сільськогосподарської продукції, росте номінальна реальна зарплата. Хоча б не так, як би хотілося, але все-таки росте. Ростуть надходження від сплати податку фізичних осіб. На мій погляд, основний суттєвий недолік – це те, що Тернопільська область все-таки пасе задніх за обсягами прямих іноземних інвестицій. І ми в такій, скажімо так, невтішній трійці чи п'ятірці областей, там, де спостерігається значний відтік працездатного населення за кордон. Голова експертно-аналітичної групи «Акцент» Богдан Малиняк проаналізував роботу щодо об'єднаних територіальних громад. Не бачив доброї комунікації, в тому числі з громадами. Бюджет області, ми якраз говоримо про обласну владу, він зосереджений і його функція включає насамперед збалансований розвиток всіх громад області. І системну проблему, про яку ми говорили, перше, чого не вистачало, це дуже тяжкий зв'язок, дуже поганий зв'язок бюджету зі стратегією розвитку області. Також Степан Барна розповів про ремонт дороги Тернопіль-Львів та збільшення інвестицій на ремонт доріг на Тернопільщині. Коли мене було призначено на посаду голови адміністрації 41,7 мільйона гривень, до цифри 2 мільярди 461 мільйон гривень, які були вкладені у будівництво державних доріг. Представник громадської організації «Автомайдан» Ігор Васильєв прокоментував ремонт доріг на Тернопільщині так. То давайте, якщо ми будемо говорити про європейську дорогу, то вона ще не європейська, але якщо зрівняти з тією, що було, то це небо і земля також. Та справа не в фінансуванні, те, що збільшується, тому що я завжди говорю, що державний бюджет – це не є щось якесь таке аморфне, це є сплачений нами податок, це такі, які говорять, що це всі в один загальний казан скинуті гроші. Якщо рахувати по дорожньому фонду, то ми з вами, як автомобілісти, сплачуємо, автомобілісти називаються пістолетні, ми сплатили якусь кількість. І тут не можна говорити, що він збільшується, це ми більше сплатили.
Член Асоціації соціологів України Андрій Гірняк розповів про рейтинг голови облдержадміністрації. Відмінно до оцінює діяльність голови Тернопільської ОДА Степана Барни, всього 3,3% населення області Тернопільської. Це невеликий відсоток, але це відмінний. Добре оцінюють його діяльність 16,5%. Незадовільно оцінюють його діяльність майже 21%. Це також дуже показово і задовільно 32%. Він не спалив абсолютно свій рейтинг, він залишиться на полі політичної боротьби однозначно, і хоча значно понизив свій рейтинг. Степану Барні 39 років, історик за фахом. У 2007 році балотувався до Верховної Ради від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Був координатором громадського руху «За Україну», громадського об'єднання «Зарваницька ініціатива», учасником Євромайдану у Тернополі та Києві. У 2014 році обраний народним депутатом від партії «Блок Петра Порошенка», склав депутатський мандат у 2015 році після призначення головою Тернопільської облдержадміністрації. 17 травня 2019 року Степан Барна подав у відставку. 24 особи в Тернополі змінили місце голосування на час позачергових виборів народних депутатів України. Про це повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. Подати заяву про зміну місця голосування можна до 15 липня. Тимчасово змінити місце голосування на цих виборах у Тернополі можна тільки в одному місці – у приміщенні міської ради. Яна Шкуратова – переселенка з Луганська і радниця з питань внутрішньо переміщених осіб в області. Жива в Тернополі з 2014 року. Прийшла до міської ради, щоб отримати дозвіл голосувати в Тернополі. Для цього їй потрібен тільки паспорт. Жінка пише заяву, в якій вказує причину, чому не може проголосувати за місцем реєстрації. Їй одразу видали документ про зміну місця голосування. Проголосувати вона зможе тільки за партію. Кандидата на мажоритарному окрузі обирати не має права. За те, що внутрішньо переміщені особи позбавлені права голосу за кандидата в депутати по мажоритарній системі, я знаю, дуже шкода, тому що це би допомагало переселенцям вирішувати багато питань місцевого значення. У відділі ведення реєстру виборців міськради майже пусто. Сьогодні Яна друга, хто звернувся у міську раду, щоб змінити місце голосування, каже начальник відділу Ірина Бурда. Розповідає, написати заяву можна було з 24 травня. На парламентських виборах процедуру зміни місця голосування спростили. Підтверджувати причину, чому ви не можете проголосувати за місцем реєстрації, не обов'язково. Причину ви пишете зараз в заяві, ніяких підтверджуючих документів, які були необхідні на попередні вибори президента, не потрібно. Постановою в травні місяці ці документи скасовані, тому необхідно мати з собою оригінал паспорта і написати заяву. Тобто процедуру спростили і підстав багато різних, які ви прописуєте в заяві – навчання, проживання, робота, відпочинок. На сьогодні в Тернопільській області заяви на тимчасову зміну місця голосування подали 95 осіб. З них семеро – переселенці. Ці цифри оприлюднили на офіційному сайті Державного реєстру виборців. Загалом в області понад 800 тисяч виборців. У другому турі виборів президента місце голосування змінили 7 тисяч осіб, у першому – 6,5 тисяч. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини. Позачергові вибори до Верховної Ради України мають відбутися 21 липня. Зовнішнє незалежне оцінювання з географії на Тернопільщині відбулося без порушень. Участь у ньому взяли 2451 абітурієнт із 2615 зареєстрованих. В області працювали 11 пунктів тестування в трьох округах – у Тернополі, Чорткові та Кременці. Усі вони розпочали роботу вчасно та без порушень, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. В обласному центрі іспити складали в 7 школах. У 24-й школі на тестування прийшли 239 із 255 зареєстрованих учасників, каже відповідальна за пункт тестування Галина Яворська. Там побувала наша знімальна група. 10-та година перед входом до 24-ї школи – учасники тестування. Це одна із них – Марта Бельзецька з Микулинців.
До географії не готувалася, вона в мене йде третім предметом. І не переживаю, бо географія – це такий предмет з загальними поняттями, який можна написати. 10:15 учасники зовнішнього незалежного оцінювання заходять до пункту тестування. Помічник відповідального за пункт тестування перевіряє, чи є в учасників ЗНО документи, необхідні для складання тесту. Зараз висять списки учнів, хто в якій аудиторії. Я себе знайшла в списку. Ось я в третій аудиторії. Зі своїми однокласниками не попалася, але нічого, думаю, все буде добре. Біля входу в аудиторію номер 3 учасників ЗНО зустрічає інструктор пункту тестування Олена Желізняк. Для того, щоб потрапити в аудиторію, потрібен сертифікат і ID-карточка. І все. І ми перевіряємо по списку і кажемо, який номер парти, за який номер парти дитина сідає. Іспит проходить у 17 аудиторіях. У кожній є місце, де учасники ЗНО можуть залишити свої речі. Взяв дві ручки чорних, що якщо вона закінчиться, то другу взяти. Взяв воду собі, бо дуже жарко попити. Та я не хвилююсь, бо в мене це четвертий предмет, він мені не йде як основний, тому мені нормально. 10:30 відповідальна за пункт тестування Галина Яворська видає 17 старшим інструкторам пакети із документами для тестування. У них зошити і бланки для відповідей. Старші інструктори несуть документи в аудиторії. Контейнер до нас приходить з Івано-Франківська. Це український центр оцінювання якості освіти, надсилає ці контейнери. Контейнер запакований, нічого не порушено, все витримано. 17 інструкторів були присутні при тому, як ми відкривали цей контейнер. Тестування розпочалося об 11 годині. Тривало 150 хвилин. За півгодини до завершення часу тестування іспит склав Степан Файфурка із селища Козова. Для мене завдання не були складними, тому що я ходив на репетиторство, вчив, і щоб так дуже важко не було. Під час технічної перерви перевіряли кожного учасника ЗНО за допомогою цього прибора. І порушення, не було виявлено жодного порушення. Всі віднеслись дуже добре, з розумінням. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Роботи учасників ЗНО повезуть на перевірку в Дніпропетровськ. Вже відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з математики, української мови та літератури, іноземних мов, фізики, історії України і біології. Цього тижня, 14 червня, оприлюднять результати ЗНО з математики, фізики, української мови та літератури, повідомив Юрій Шайнюк. У Борщовій сьогодні розпочали вишивати сорочку для політв'язня Володимира Балуха. Дві майстрині гільдії народних умільців Перлина відгукнулися на лист військовополоненого кримчанина, який четвертий рік перебуває в російській колонії. Як вишивають сорочку, бачила Діана Ярошенко. Наші колеги з Латвії, Тетяна Лазда, це товариство підтримки українців у Латвії, вони переписуються з політв'язнями. І коли розказували про День всесвітньої вишиванки, дуже написав листа такого, що дуже він це любить свято, і що в нього були дві вишиванки, які в нього пропали на етапі. І просто вона тоді звернулася до майстрів, в тому числі і до нас, чи ми могли би таку вишиванку вишити. Господи Ісусе Христе, Боже наш, споглянь з небесних висот і благослови сорочкою цю, щоб вона була в зборній сил Твоїй благодаті і благодаті допомоги. Майстриня Тетяна Дяківнич вишиває верхню частину сорочки, верхні погрудки. Це буде сорочка в сучасному стилі, така осучаснена, не під старовину, хоч узор ми вибрали старовинний. От зараз я вишиваю от центр сорочки. Тут дала соловіні вічка, що один рядочок залишився мені, щоб тут розрізалося, щоб воно делікатно лежало на тілі. Майстриня Уляна Яремій почала вишивати рукав.
Рукав не буде отакий вільний, а буде зібраний на манжет. І тому так буде не гарно, якщо зібрати отакий широку частину. І так ми так придумали, що ми звужимо манжет, щоб була такий самий орнамент, як на стійці біля шиї. Завідувачка методичного відділу Борщівського краєзнавчого музею Наталія Николин каже, відшиватимуть візерунки з музейної сорочки 1930-х років. Сорочка, яку ми беремо за зразок, це сорочка активіста, патріота, борщів'янина. Народився він, правда, в селі Сапогів, але проживав тут і в 20-30-х роках був надзвичайно активною молодою людиною. Степан Фещук. За словами майстрині Тетяни Яківнич, сорочку Володимиру Балаху вишують до 26 червня. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини. На день кримсько-татарського прапора 26 червня цю вишиванку привезуть до Києва, щоб передати волонтерам, які перешлють її родині Володимира Балуха. Володимир Балух – приватний підприємець з Криму. У грудні 2016 року чоловіка затримали за незаконне зберігання боєприпасів. У серпні 2017-го його засудили до понад 3 років позбавлення волі. Потім Російська Федеральна служба безпеки порушила проти Володимира кримінальну справу за звинуваченням у побитті начальника ізолятора тимчасового тримання в селищі Роздольне Валерія Ткаченка. 5 липня 2018-го його засудили ще на 5 років. Зараз він перебуває в колонії міста Торжок Тверської області в Росії, розповіла майстриня Тетяна Дяківнич. Громадська організація «Гільдія народних умільців Перлина» створена у 2017 році. Займається організацією всеукраїнських патріотичних акцій. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. Випуск провела Богдана Сарабун. На все добре.